Ось, друзі, це дуже цікаво. Дитина трохи нагадує чистий аркуш паперу. Якщо ви напишете на ньому щось неправильне, то він буде містити неправильну інформацію. Але, на відміну від аркушу паперу, дитина сама починає писати, повторюючи те, що вже вписали в неї. Л. Рон Хаббард з книги «Шлях до щастя». Дуже важливе дання. Треба бути дуже відповідальним за те, як ми поводимося зі своїми дітьми.